Привіт, друзі! Сьогодні буде невеликий влог. Я вибрався на такий спортивний майданчик. І я давно хотів зробити таку тємку, як застрибнути на даблпех з відкрученим топкепом, зробити бар. При тому, що пег і колеса буде стояти на місці. Зробити бар за рахунок того, що відкручене колесо. І зістрибнути, просто зійти, вижити хоча б. Я давненько хотів зняти такий кадр в Інстаграм, але подумав, що ось... Поки є можливість, можна невеликий влог про це зробити. На жаль, сьогодні майже ніхто не катається. Єгор не вийшов, бо в нього великі проблеми з деталями, там з вилкою, з виносом. Йому потрібне заднє колесо або втулку. Коротше, багато проблем. У Сані там щось він ногу підвернув, хоча, мабуть, він ліниться. Ну, в принципі, неважливо. Коротше, там декілька малих на школі катаються. Зараз я зганяю по свічку, щоб ковзали більш-менш нормально. І познімаємо такий міні-влог на спортивному майданчику. От, я не знаю, чи ви зрозуміли те, що я хочу, але я думаю, що ви скоро дізнаєтесь, побачите та зрозумієте. Через те, що я взяв ключ для топкапа, бо тут не шестигранник. Я ось з рюкзаком, не знаю, чи видно вам чи ні. Коротше, купив я свічку, поїду зараз на школу, з'явились гарні новини, Єгор все-таки підійде пішечком, так що хоча б буде кому мене познімати. Зараз поїду на школу, розкатаюсь на флиту і зачекаю Єгора. Надіюсь, все вийде. Дівчат, ви відеооблогер. Давай. Так, виявилось у мене, наскільки сильно тут винос прижатий, що я відкрутив болти і руль ніфіга не прокручиться так, як я хотів. Послав Даню Мініна по... ключ і спробую одягнути його руль з виносом. Можливо, так буде краще. Все буде так, як я хочу. Так, робимо екзекуцію виноса рант. Зняв я свій руль, поставив, тепер стоїть рантоплот. Федерал, такий височенький руль. Я стрибнув декілька разів і, чесно кажучи, я сумніваюся, що тут реально зробити бар, так як я хотів. Але можна зробити X-up або X-rat, я не знаю, як правильніше. Зараз буду пробувати зразу сходу. Ми перемістились на фонтан, на бортик, бо на релі зовсім це нереально зробити. Спробував тут, навіть тут дуже важко. Але я думаю, можна через силу зробити бал-бар. Коротше, дуже важко обертається руль, він тут відкручений на всю. Це треба, мабуть, новий якийсь винос, бо ці деформуються і дуже прилипають до вилки. Коротше, виглядає вона дічу якоюсь, але краще я не зроблю. Дуже туго обертається руль. Так що повертаю свій руль і не знаю, чим будемо займатися. Покатаюся ще трішки. Так, контента з тим слайдбаром, чи я не знаю, як це назвати, вийшла не дуже багато. Так що я видвинув сюди таку камінюку і спробую зробити менел безпередньо. Сам менел не складно, але хочу припаркуватись. А сюди так вилкаю. Паркінг. Дмитро Бабак. Коротше, скорость малесеньку беру, бо на великий не попаду. Я не думав, що так.
Ой. Я був близько. Блін, хата далі. Я колесо зловив ногами. Блін, я не перекрився, але не встояв, я хочу прямо встати. Стоять буде солідніше, просто. О! Вона не сразу спала. Я погано зняв, Денис. Ну нічого. Зате готовченка.